Діти плачуть, ждуть їх. Папа плаче, плаче. Дочка плаче, постає. Про українського військовослужбовця, який зник безвісти на Херсонщині, розповідає його теща Галина. 19 мая офіційно він пропав, прийшло дочки звіщення під кринком. Дочка везде, ми дзвонили, письма везде писали, і на Київ. Ну, поки нічого немає. Понад 70 людей доєдналися цього разу до мирної акції «Поверніть героїв з полону». Вона відбувається другий рік поспіль, щоп'ятниці. Сьогодні у 106-те, розповідає координаторка акції Леся Стебло. Сьогодні день прапора, і дуже багато наших учасників і учасниць сьогодні не тільки з прапорами підрозділів своїх синів, своїх батьків, братів, коханих, але сьогодні багато синьо-жовтих прапорів. І ми своєю акцією вкотре показуємо, що ми підтримуємо родини військовополонених, родини безвісті зниклих. Наталія каже, чекає сина з полону третій рік. Разом з його бабусею бере участь в кожній акції. На жаль, за стільки часу обміну морських піхотинців майже не міняють. І дуже шкода, що на це закривають очі влади і мовчать керівництво морських піхотинців. Леся Стебло говорить, щотижня до акції долучається все більше родин безвісти зниклих. Понад 38 тисяч безвісти зниклих станом на сьогодні в Україні. Більше 14 тисяч військовополонених. І також є ще ті люди, які цивільні, які потрапили на окупованих територіях через свою проукраїнську позицію. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.